Це місце на вулиці Коновальця, де вчора прорвало трубу. Валерій Блінов, який мешкає в 14-му будинку, розповів, цю трубу працівники Тернопільміськгазу ремонтують майже місяць. То вони викопали давно вже, за добу до цього. Приварили до основної труби малу. Горів факел. І там жили факел, горіло. Тернополянка Сидоня Юрків мешкає в квартирі 14-го будинку на вулиці Коновальця. Жінка каже, вчора ввечері гарячої води не було, газ подавали з пониженим тиском. Вона розповіла, бачила, як працівники служби газу ремонтували трубу. Вони ремонтували довго від ранку, а потім вже хотіли закривати ці, а запалили, чи то вони запалили, чи воно само запалилося. І це, ну, горіло, та горілка така. Ніби газ вигоряв. Заступник голови правління Тернопільміськгазу Сергій Губиш розповідає, витік газу на ділянці газопроводу поблизу будинків 12 та 14 на вулиці Коновальця стався через корозію труби. Газопровід побудований ще близько, ну, порядок початку 80-х років. Йому вже десь 40 років. Таких газопроводів у нас на сьогоднішній день налічується близько 300 кілометрів. По місту і по району. При загальній протяжності наших газопроводів десь близько до 1000 кілометрів. Заміна 1 кілометра газопроводу – це близько 1 мільйона гривень. Гроші, які повинні йти, вони йдуть тільки за рахунок тарифу, який держава встановлює на нашу експлуатаційну діяльність. Щоби на даний час нас, допустимо, це 1 мільйон гривень в рік. Цього вистачає якраз для того, щоб ми могли ліквідувати оті такі поточні аварії, які стаються. Ці кадри відзняті вчора близько 18-ї години. На них видно, як з газової труби горить вогонь. 10 працівників Тернопільміськгазу ремонтують газопровід. Сергій Губиш розповів, чому горів газ на місці аварії. Потрібно було зменшити тиск газу в газопроводі. Через то було прийнято рішення, щоб запалити таку газову свічку. Після того, коли роботи були завершені, це полум'я було погашене і, відповідно, зараз ніякої небезпеки там немає. Сергій Губиш каже, прорвало газову трубу вчора о 16-й годині. За його словами, газ у звичному режимі до будинків почали подавати о 20-й годині. Діана Ярошенко, Любов Гадомська, Оксана Галіяш, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.